Це була, в принципі, моя мрія ще з дитинства, але я більше її бачила раніше фізично відкрита школа, як не онлайн, але вирішила все ж таки онлайн, оскільки я часто змінюю місце проживання. Я думаю, що для мене викладання настільки ж важливо, як і написання музики. Тобто я відчуваю в цьому дуже велику віддачу і самореалізацію. Ця школа зроблена в першу чергу для немузикантів, а також музикантів, які хочуть, наприклад, теж працювати в якихось програмах. Багато музикантів хочуть теж, можливо, створювати електронну музику, але це зовсім інше поле діяльності і немає таких ресурсів. Багато хто боїться почати. Але в основному це для немузикантів, які не мали можливості навчатись професійно музиці. І всі, хто до мене приходить, в них відчуття якоїсь меншої вартості через те, що вони не мали доступу до професійної музичної освіти. І я стараюсь оцей момент максимально закрити, оскільки, звісно, професійна музична освіта багато дає, але в наш час це не показник якісної музики, насправді. Изучение теории музыки, просто музыкального мышления, этого очень часто нет в каких-то курсах, которые предлагаются сегодня на условном рынке, или это делается искаженно и неправильно. Мне кажется, важным в любом образовании давать возможность выбирать, давать какую-то сильную базу теоретическую, чтобы люди глубоко понимали сущность явлений и предметов. На самом деле я сейчас стараюсь сделать какой-то вклад в это и работаю вместе с ребятами над развитием современной музыкальной школы. Мы больше сконцентрированы на электронике, но хотим в будущем затронуть, в принципе, все существующие области музыки. И сейчас там есть несколько направлений для взрослых. И в будущем, я думаю, через пару месяцев мы запустим тинейджерское, а потом перейдем к детям, потому что это самое сложное. Это такая достаточно сбалансированная программа, это как roadmap, какой-то путь от точки А в точку Б. Это групповые занятия. В целом электронная музыка позволяет их делать, это здорово, потому что если речь про игру на инструменте, вы, может быть, сейчас вы можете надеть наушники, но в целом обычно это невозможно, и они всегда индивидуальные, как это происходит в консерватории. И это курсы с лекций и практических заданий. Все люди, которые преподают, они занимаются музыкой в реальной жизни. То есть они не просто профессиональные учителя, они хорошо знают, что они делают, и могут показать на своем примере. Это все про обмен опытом. Навчити насправді можна дуже багато. Люди самі не усвідомлюють, який в них потенціал і що вони можуть зробити. У мене є своя методика, тобто ми розвиваємо всі керунки, рухаємося від гармонії, розвитку слуху, розвитку тембрального слуху, аналізу композиції по формі. Тобто всі знання, які я отримала всюди за все життя навчання, я стараюсь вивести якусь таку формулу. І єдине, що підхід до кожного дня інший. Ми вчимось теж музику до якихось фільмових шматків, короткометражок, писати до анімації. Потім теж інструментально, тобто ми проходимо весь оркестр, розширені техніки, звуковидобування, як писати для музикантів класичних, як з ними розмовляти, як себе вести. Проект Open Opera Ukraine – це є громадським об'єднанням, яке виникло з метою створити передумови нового споживання класичної музичної культури, зорієнтованої перш за все на оперу. Ми хотіли зробити проєкт таким, щоб він дозволяв зрозуміти, що музика – це про кожного з людей. У нас всередині організації є кілька напрямів, власне, оперні постановки. Також у нас є напрями аматорських хорів. Аудиторія, яка приходить до нас в аматорський хор, це дуже, скажімо так, неочікуваний формат. Це люди абсолютно різних вікових категорій, абсолютно різних професій. Це люди, які колись цікавились музикою, які взагалі ніколи не цікавились і чомусь якось помітили, що існує хор, що можна спробувати поспівати. Слух є у всіх і голос є у всіх. Це питання більше вокальної освіти. Здебільшого проблема з голосом починається з того, що люди затиснені, в них є велика кількість комплексів, травм і так далі, і це не дозволяє голосу повноцінно розкривати. Взагалі голос – це відображення нашого внутрішнього світу. Але ці проблеми вирішуються і співати може абсолютно будь-хто.
Людина, яка, до речі, прийшла на хор, я думаю, що це дуже важко покинути і дуже важко перестати цим займатися, тому що відчуття синергії, яке є в хорі, якщо людина хоч раз це зловила, відчуття загального співу, коли ми всі робимо одночасно щось одне, і це ще й приємно слухати, від цього дуже важко відмовитись. І мені видається, що ось ця взаємодія – це взагалі запорука того, щоб класична музика ставала зрозумілішою і більш приємною. Ви знаєте, як це. Ви розумієте, про що це. І через це у вас є цінність цього.